Що-то-то за звізда, що рано сходила, то-то-то-то чиста діва сина породила, то-то-то-то чиста діва сина породила. Як го породила, пелени повила, сінцем красним, як леліє йому постелила, сінцем красним, як леліє йому постелила, а за тим ярочком зелена ліщина, пасли вівці з пастушками, прийшла їм новина, пасли вівці з пастушками, прийшла їм новина. Бери, Петре, трубу, а затрубуть Богу, бо син Божий народився, слава Пану Богу. Бо син Божий народився, слава Пану Богу, слава Пану Богу. За то-то розвисто, що ж ми діждали видіти Христове Рождество, що ж ми діждали видіти Христове Рождество. Дай Боже всім нам пересвяткувати, ще й другого веселого Рождества діждати, ще й другого веселого Рождества діждати. Намногая літа і благая літа, поздоров'я, спасеніє, намногая літа. Вінчуємо вам щастя, здоров'я. На много літ, на довгий вік, а без цього діждали відтепер загід. Всі святка діждати і найкраще діждати. Дякую. Прошу, Марічко, на.